Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наш черговий інформаційно-аналітичний випуск. Майже три десятки питань життєдіяльності міста розглянуто на черговому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради, яке відбулося учора, в четвер, 26 листопада. Вів засідання міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. Серед питань, які розглядалися на виконкомі, проект міського бюджету на 2016 рік, організація безоплатного харчування для відповідної категорії дітей, надання грошової допомоги різним категоріям громадян, затвердження складу відповідних комісій міської ради, вирішення питань забезпечення прав дітей, взяття на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, продовження договорів оренди нежитлових приміщень, затвердження проектно-кошторисної документації, розподіл функціональних обов'язків між керівництвом міської ради та її виконавчого комітету тощо. Про проект міського бюджету міста Стрия на 2016 рік доповіла начальник фінансового управління Лариса Коваль. Про організацію безоплатного гарячого харчування для учнів загальноосвітніх навчальних закладів, дітей з малозабезпечених сімей, дітей, батьки яких є учасниками АТО, що виявлені додатково, доповіла виконуюча обов'язки начальника відділу освіти міськвиконкому Світлана Івашків. Міський голова Стрия Роман Шрамов'ят акцентував увагу на питаннях підготовки до наступної сесії міської ради, наголосивши, що рішення наступної сесії повинні бути попередньо ґрунтовно розглянуті і проаналізовані на засіданнях постійних комісій ради, що дозволить якнайповніше врахувати пропозиції, зауваження депутатів. Від того, наскільки активно і продуктивно депутати працюватимуть у постійних комісіях, значною мірою залежатиме виваженість і конструктивність прийнятих Радою рішень. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Позавчора, 25 листопада, у Стрию громадська організація «Майдан Стрийщини» з метою відзначення Дня Гідності та Свободи провела акцію «Україна – це Європа». Відбувся похід колони учнів училищ та шкіл, мітинг та флеш-моб на Майдані Незалежності і демонстрація малюнків та концерт у Народному домі. Того ж дня у Стрию заступник міського голови Роман Волинець провів засідання комісії щодо встановлення потреб у забезпеченні житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування і осіб з їх статусом. Визначено обсяги видатків з міського бюджету, спрямовані на забезпечення житлом цієї категорії дітей. Ще одне засідання. Тепер уже комісії з питань депутатської етики, регламенту, прав людини, законності відбулося 23 листопада. Його провів голова комісії, депутат міської ради Андрій Поврозник. Обговорювалися питання організаційні та проект регламенту міської ради. В засіданні взяли участь секретар ради Наталія Канівець і начальник юридичного відділу міськвиконкому Надія Темник. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. 24 листопада у Стрию відбулося засідання протиепізоотичної комісії, яке провів її голова, заступник міського голови Стрия Роман Волинець. На Стрийщині у районі села Дуліби виявлені факти сказу серед диких тварин, а саме лисиць. У 5-кілометрову зону небезпеки зараження сказом попадають кілька вулиць міста Стрия –
зокрема Виговського, Саксаганського, Грабовецька. Прийнятими заходами намічено відлов заражених котів та собак, а також профілактична вакцинація котів і собак від сказу у даній частині міста. А ми, продовжуючи дану тему, пропонуємо вашій увазі інформацію лікаря-епідеміолога Стрийського міськрайонного центру санепідслужби Наталії Яворів. Останнім часом по телебаченню усе частіше з'являються згадки про скажених тварин, які реєструються у містах України і становлять небезпеку для здоров'я і життя людей. У місті Стрию і Стрийському районі у 2015 році працівники ветеринарної медицини хворих лисиць виявили у селі Угерську кути Дуліби. На щастя, своєчасно було проведено усі необхідні заходи, щоб попередити зараження даною інфекцією жителів даних сіл. Сказ «Гостра інфекційна хвороба» належить за міжнародною класифікацією до особливо небезпечних інфекцій, бо завжди закінчується смертю. Хворобу спричиняють віруси, які уражають центральну нервову систему теплокровних тварин і людини. Слід відзначити, що людині сказ передається при укусі або обслиненні рани хворою на сказ твариною і характеризується ураженням центральної нервової системи, водобоязнь, судоми, галюцинації, паралічі, закінчується 100% смертельним результатом. Людина заражається сказом найчастіше від бездомних тварин. Тварини, які хворі на сказ, мають характерну особливість. Вони змінюють свою поведінку, стають агресивними, можуть без будь-яких підстав накинутися на людину. Лисиці можуть без страху у день забігти на подвір'я, втрачають страх до людей. При виявленні таких випадків слід негайно повідомити ветеринарного лікаря дільниці. Якщо хвора тварина на вас накинулася, то відбувається наступне. Вірус проникає в організм людини у разі попадання слини під час укусу, лизання, дряпання. Найнебезпечніше те, що тварини заразні ще в інкубаційний період. З рани збудник проникає у центральну нервову систему. Чим ближче до голови місце проникнення вірусу, тим воно небезпечніше. Крім нервової тканини, вірус виявляють у слинних і слізних залозах. Особливо небезпечні укуси в голову і шию. Інкубаційний період при сказі триває від 10 діб до 1 року і більше. У середньому – 40 діб. Період перших ознак захворювання характеризується підвищенням температури тіла, загальним нездужанням, головним болем. Хворі збудливі, сон у них неспокійний, через 1-2 доби з'являється головна ознака захворювання. На тлі підвищеного м'язового тонусу виникають спастичні судоми ковтальних м'язів. Судоми з'являються при згадці про воду, при її питті. Пізніше причиною судом можуть бути рух повітря, яскраве світло. Підвищується температура тіла, з'являється тахікардія. Притомність потьмарена, можуть з'являтися слухові і зорові галюцинації. Через 2-3 доби збудження змінюється паралітичною стадією. Хворий слабне, судоми зменшуються, після чого настає смерть. Триває захворювання 4-10 діб. Діагноз сказу ставлять на підставі даних про укус тварини і клініки. Швидкого серологічного тесту для виявлення сказу немає. Успішної терапії сказу не розроблено. Спроби застосувати різні сироватки, хіміотерапевтичні препарати, антибіотики позитивних наслідків не дали. Тому відразу після зараження дуже потрібні первинна хірургічна обробка рани, активна і пасивна імунізація, для чого треба звернутися до травмопункту поліклініки за місцем проживання для імунізації проти сказу. У Стрийському районі на даний момент у травмпунктах є достатня кількість антирабічної вакцини. Якщо тварина відома, то ветеринарним лікарем провадиться медичне спостереження протягом 10 днів.
Якщо тварина невідома, то обов'язково проводиться курс лікування антирабічною вакциною. Вакцинація проводиться під контролем лікаря. Якщо раніше імунізація не проводилася, то дорослі і діти повинні отримати 6 ін'єкцій. Першу – відразу після укусу, інші – на 3-ю, 7-ю, 14-ту, 30-ту та 90-ту добу. Вакцину вводять внутрім'язово у дозі 1 мл. Щоб запобігти негативним наслідкам, які можуть призвести до смерті, дуже важливо своєчасно звертатися при укусі невідомою твариною у центральну районну лікарню і пройти повний курс антирабічних щеплень. Це була інформація лікаря-епідеміолога Стрийського міськрайонного центру санітарно-епідеміологічної служби Наталії Яворю. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. Його продовжить офіційний відділ. Приватне акціонерне товариство «Львівгаз» попереджає, що у зв'язку зі зміною погодних умов, а саме підвищенням вологості повітря, зниженням атмосферного тиску, підвищилася небезпека отруєння чадним газом. Звертаємо увагу споживачів природного газу, що вони повинні бути особливо обережними та пильними під час користування газовими приладами з відводом продуктів згоряння у димохід. У жодному разі не нехтувати вимогами правил безпечного користування газом у побуті. Для того, щоб застерегти себе від нещасних випадків, необхідно періодично перевіряти тягу у димоході перед вмиканням і під час роботи газового приладу та не користуватися ним у разі відсутності тяги. Не закривати решітки вентиляційних каналів та не встановлювати в них електричні вентилятори. Відкривати квартирку на час роботи газових приладів або фрамугу. У разі спрацювання автоматики безпеки викликати працівників газової служби для з'ясування причин і ні в якому разі самовільно не вмикати газовий прилад. У разі несправності газового приладу або наявності запаху газу перекрити контрольний кран і викликати працівників аварійної служби ПАТ «Львівгаз» за телефоном 104. Приватне акціонерне товариство «Львівгаз» наголошує, що для забезпечення нормальної роботи газових приладів приміщення, де вони встановлені, повинні обов'язково бути забезпечені природним повітрообміном. Для цього передбачається наявність у приміщенні, де знаходяться газові прилади, вікна з квартиркою у верхній частині, витяжний вентиляційний канал. Також для припливу повітря у нижній частині дверей обов'язково облаштовується решітка, отвори або щілина між дверима та підлогою. Окрім того, приміщення повинно мати природне освітлення. «Львівгаз» рекомендує, встановлюючи пластикові вікна без традиційних квартирок, облаштовувати їх так званими віконними провітрювачами для забезпечення притоку свіжого повітря. Запорукою вашої безпеки є проведення своєчасної періодичної перевірки і прочищення димоходів та вентиляційних каналів у будинку. Категорично заборонено користуватися газовими приладами при щільно закритих вікнах, дверях та несправному вентиляційному каналі. Залишати працюючі газові прилади без нагляду. Залишати без нагляду малолітніх дітей та осіб літнього віку при працюючих газових приладах. Тривалий час знаходитися у приміщенні ванної кімнати, де працює газова колонка. Самовільно встановлювати і переносити газові прилади, втручатися у газову мережу. Підключати газові прилади за допомогою несертифікованих гнучких шлангів. Користуватися несправними газовими приладами або самостійно їх ремонтувати. Користуватися газовими приладами дітям, а також особам, що не пройшли спеціального інструктажу. Встановлювати на конфорки газової плитки посуд з широким дном без спеціальної підставки. Пам'ятайте, дотримання цих простих правил вбереже вас та ваші родини від біди. У разі наявності у приміщенні запаху газу негайно телефонуйте за номером 104.
Це була офіційна інформація Стрийського управління по експлуатації газового господарства. Нагадаю, що в ефірі Стрії ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. З новин культури. Виставка 3D-моделей з паперу відкрилася днями в меморіальному комплексі «Борцям за волю України». Її презентував трускавчанин Андрій Беднарчук, інженер за освітою, розробник і автор ряду проєктів 3D-поробок. До речі, такі свої авторські проєкти даних розробок пан Андрій неодноразово публікував у спеціалізованих польських журналах. А спеціалізується він на розробці цивільної техніки. Причому його модельки – точне відображення справді існуючої техніки чи тієї, що існувала колись. Бо тут не лише копії сучасних зразків, а й техніка, що вже стала історією. Усе точно дотримано у масштабі в переважній більшості 1 до 25. Все, як не дивно, зі звичайного паперу, хоч на вигляд навіть не скажеш. Серед власних розробок не тільки літаки, автівки, поїзди, а навіть танки, інша бойова техніка, новітня і старовинна. На запитання, скільки часу затрачає на виготовлення однієї моделі, відповів – по-різному, залежно від самих моделей. Скажімо, на тепловоз, представлений на виставці, пішло більше року. Другий зал виставки, не рахуючи двох макетів кораблів і ракети, повністю присвячений моделям зразків світової архітектури. Це вже господарка другого учасника виставки Петра Щомака з Нового Роздолу. Пан Петро захопився цим видом творчості 3 роки тому. Точніше, самими панорамними історичними місцями та пам'ятками архітектури, їх моделюванням. Їх зразки збирав по всій Україні і за її межами. Макети ряду з них створив сам. 15 робіт цілком авторські. Як розповідає, багато інформації почерпнув з інтернету. А ідея виставки виникла тоді, коли таких робіт назбиралося доволі багато. Хотів, щоб результати праці досить складної і копіткої побачили люди, адже не кожен може побувати в знаменитих історичних місцях, а тут наче все бачиш у зменшеному вигляді. Центр Золотої Праги, замок Шенонсо на Луарі, катедральний собор Богоматері в Шартрі, мечеть Кульшарів, Ульмський собор і багато-багато чого іншого. До речі, на виставці не тільки роботи пана Петра, а і його колег по цьому незвичному хобі. Сама виставка діятиме у Стрию до середини січня, а далі поїде у Дрогобич і Трускавець. У квітні дані роботи представлять в Львівському палаці мистецтв. До цього часу пан Петро планує поповнити їх львівськими моделями, макетами церкви Єлизавети і Ольги, собору Святого Юра, Преображенської церкви, Латинської катедри, Бернардинського костелу та оперного театру. Це все мали би бути авторські розробки. Оскільки в Україні практично немає таких розробок 3D-архітектури, то планується, що ці речі стануть унікальними. А ще пан Петро веде гурток, займаючись з дітьми даним видом мистецтва. Як розповідає, за час існування цього гуртка через нього пройшло до 500 дітей. Були такі, що відсіювалися відразу, адже погодьтеся, що для такої роботи потрібні терпіння і неабияка акуратність. Але знайшлося чимало, кого заохотила дана техніка, захопила, і цей вид мистецтва припав до душі. Авторські роботи як пан Петро, так і Андрій Беднарчук планують розробляти далі. Адже в Україні виходить декілька журналів, які теж поміщають розробки таких речей.
Австрію обидва організатори виставки і автори її експонатів теж знайшли колегу й однодумця – стрийського фотографа Левка Ріжка, що свого часу у гуртку «Ровесник», який діяв при ЖЕКу номер 2, розробляв і виготовляв з підлітками різні паперові макети. Не полишає пан Левко цієї справи і зараз, на дозвіллі мріючи створити макет стрийського замку, відтворивши за історичними документами його правдивий вигляд. Залишається лише додати, що виставка справді надзвичайно цікава і унікальна, і буде діяти до середини січня. Отож, запрошуємо усіх цікавих до новинок в меморіальний комплекс «Борцям за волю України» по вулиці Євгена Олесницького, 4. Нагадаю, що в ефірі «Стрії» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. Звучать новини культури. Учора, 26 листопада, в книгарні «Ідея», що по вулиці Ярослава Стецька, 3, відбулася надзвичайно цікава зустріч. Свою нову збірку «Та, що біжить по стерні» презентувала відома українська письменниця, наша землячка Наталія Дзюбенко-Мейс. Сама по собі ця особистість надзвичайно цікава. Працювала кореспондентом-оглядачем в газетах «Молода Галичина», «Голос України», старшим літературним редактором у видавництві «Каменяр», старшим науковим редактором у видавництві «Український письменник», менеджером в агентстві «Уніан». Член Національної спілки письменників України, основні публікації збірки поезій «Притча про зорю», «Перепливти ріку», «День холодного сонця» і роман «Андрій Перелозваний», з яким приїздила до Стрия минулого року. А ще пані Наталя – автор-упорядник книжки «Голодомор», 2003 рік. Редактор-упорядник шевченківських збірників «В сім'ї вольній новій». Редактор народної книжки меморіалу «Голод 33», де упорядником Лілія Коваленко та Володимир Маняк. Лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Олеся Гончара та премії імені Дмитра Нитченка. Пані Наталія – вдова відомого американського письменника і дослідника Джеймса Мейса, який написав фундаментальну працю «Ваші мертві вибрали мене», присвячену Голодомору 1932-33 років, який першим виніс на міжнародний загал питання про те, що Голодомор 1932-33 років був геноцидом. Джеймса Мейса ще називають адвокатом українців на міжнародній арені. Людина, яка написала книжку «Жнива скорботи», зібрала 4 томи усних свідчень про Голодомор. Людина, яка саме й була ініціатором акції «Запали свічу». Пані Наталя розповідала про свого чоловіка, згадувала про ті роки, коли вони разом працювали над темою Голодомору, над збором документів на цю тему. А також презентувала свою нову книгу «Та, що біжить по стерні», яку написала під враженнями Революції Гідності та останніх 2 трагічних років подій в Україні. У творчості Наталі Дзюбенко-Мейс відображена трагедія сучасної беззахисної України. Відгукнувся про нову книгу пані Наталі Іван Драч. Наталя Дзюбенко-Мейс – яскрава і сильна натура, розмаїта, творча і індивідуальна. Вона майстер словотвору, світ її думок і образів несподіваний і невичерпний, як і саме життя, поділився враженнями Микола Жулинський. А як відзначила сама пані Наталя у збірці, написаної впродовж останніх 2 непростих буремних років, не автоматична фіксація побаченого і пережитого, а пронизлива візія болю і пристрасної віри, поєднана з історичними паралелями, літературними алюзіями. А ми додамо, що кожен твір цієї збірки – це філософське осмислення глибин непростого українського буття. Переплавлення його в неповторні естетичні форми, гранична концентрація емоційного індивідуального досвіду –
та його накладання на цивілізаційні гуманістичні універсалії. Інтерв'ю з Наталією Дзюбенко-Мейс про її нову книгу, про книгу «Ваші мертві вибрали мене» Джеймса Мейса, про Голодомор 1932-33 років в одній з наших наступних радіопередач. А ми ще раз нагадуємо, що в День пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій завтра у суботу, 28 листопада, на території меморіального комплексу «Борцям за волю України» по вулиці Євгена Олесницького, 4, відбудеться панахида та мітинг реквієм за загиблими під час голодоморів в Україні. Початок о 15 годині 30 хвилин. Шановні жителі міста, вшановуючи пам'ять невинних жертв голодоморів, приєднайтеся до загальноукраїнської акції «Засвіти свічку». У вечірній час засвітіть і поставте свічку на підвіконня власних помешкань. Їх палаючий вогник стане символом нашої скорботи за мільйонами загублених життів українців. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і віри у майбутнє.